все найкраще дітям. У Хмельницькому відкрили Кобзарик. Знаєте, затишні, такі кольори приємні. Дуже подобається, якщо чесно. Друга. Я в захваті. Комфортно, зручно і дуже подобається, що вихід одразу тут, що дітям не потрібно через вход, тобто продумано до деталей. Нового дитсадочку на Озерній жителі мікрорайону, кажуть, чекали як манни небесної, адже в наявному місця на всіх не вистачало. Пані Людмила, до прикладу, свою Аніту щоранку возила на Ракове. Їздити важко. Дитину дуже зранку треба піднімати і важко їхати. Жінка каже, раніше за Анітою на дорогу витрачали близько години, сьогодні дійшли буквально за кілька хвилин. Якщо йти, хвилин 10, напевно. За 10 хвилин до садочку дісталася і пані Ірина з Софійкою. Ані мати, ані донечка не приховують, просто у захваті від Кобзарика. Швидко, дуже зручно, дуже гарно. Довольні. Не приховує гордості за Кобзарик і хмельницький міський голова Олександр Семчишин каже, наразі садочок найкращий в місті, області та й в країні. І справа не лише у зовнішньому оздобленні. Садочок має сертифікат енергоефективності. Це перший дитсадочок в Хмельницькому збудований з сертифікатом. Багато має дуже інновацій в самій будівельній частині. Ну і він максимально комфортний, приємний, з великою територією, з великими сучасними дитячими майданчиками, з хорошими зеленими зонами. З нуля у садочку робилося усе, навіть дерева, яких тут близько 300, висадили буквально нещодавно. П'ятирічна Олександра міцно тримає за руку виховательку. У пані Али 32 підопічних, група, хоча й не мала, але усім забезпечена. Є іграшки, є меблі, посуда, ну все, що дітям потрібно, білизна, рушнички, все є. Лише на іграшки у дитсадку витратили 50 тисяч гривень. Кошти надали благодійники. Враховуючи те, що для благодійного фонду народного депутата Сергія Лабазюка ми поруч, завжди в пріоритеті є діти, молодь, тобто наше майбутнє, ми долучились до цього відкриття і, власне, всі іграшки, які на сьогодні є в 11 групах, це подаровані благодійним фондом Сергія Лабазюка, ми поруч. 2 вересня поріг дитсадочку переступили 350 діток. Завідуюча каже, потужностей вистачить і на більшу кількість вихованців. Всього достатньо, меблів, ліжок, шаф вистачить на 370-375 дітей. Тому ще триває комплектація дошкільного закладу і ми запрошуємо із радістю усіх дітей. Сумувати у дитсадочку обіцяють вихователі, малечі не доведеться. З першого дня для діток підготували на насичену та цікаву програму, а ще святкове меню. Сьогодні в нас сніданок новий, по-новому в нас зараз чайок вже приготували, оладки кукурудзяні по новій технології, і з підливою фруктовою, і бананчики. Ну, у нас святкове меню сьогодні. На обід у нас супчик буде міністроне, буде паелія і буде все какао, от таке все. Святкове. У дитсадочку обіцяють позицій не здавати, робити дітям свято не лише на відкриття, а щоденно. Оксана Чушкіна, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.